Працівники СКП «Комунальник» продовжують роботи з усунення аварійної ямковості на дорогах Сміли. Вже залатали асфальтобетоном ями на провулку Житомирському та вулиці Героїв Небесної Сотні в центральній частині міста. Ліквідували аварійну ямковість і в мікрорайоні РПЗ на вулицях Кременчуцький, Філатова, Павлова, Рєпіна. Нині третій день поспіль дорожня бригада працює на вулиці Кармелюка. За ці дні комунальники запевняють, використали близько 35 тонн асфальтобетонної суміші. До кінця тижня планують завершити ремонт однієї смуги від перехрестя з вулицею Богдана Хмельницького майже до школи номер 15, де починається відремонтована ділянка дороги. Ще за гарної погоди знадобиться 3 дні на ремонт другої смуги. Після завершення ремонту цієї ділянки планують роботи з усунення аварійної ямковості на вулицях родини Бобринських, першодрукаря Івана Федорова, на бульварі Рафінатному, Одеський, Санатора та інших.